Доброго дня, мене звати Віталій Мороз, і ми раді вітати усіх учасників низки наших вебінарів. Доброго дня всім, мене звати Михайлина Скорик. Сьогодні ми поговоримо про створення матеріалів за умов дистанційної роботи. Ваша редакція невдовзі вийде з карантину, і ви повернетеся в свої офіси, однак і досі ви працюєте дистанційно. І ми, коли говоримо про карантин, ми говоримо ширше, тому що наші вебінари називаються, тобто стосуються саме кризи, тобто якщо раптом через якийсь час буде якась наступна криза, то очевидно ви зможете згадати ті всі навички, ті всі пропозиції, які ми вам давали. Давайте поговоримо про новини, як їх писати в умовах кризи, про заголовки, про сюжети, про індексацію. Я усвідомлюю, що це дуже багато тематик, але ми спробуємо пройтися по головним пунктам. І в першу чергу я би хотів нагадати, що ми вас завжди спонукаємо мислити категоріями певних сюжетів. Тобто пандемія – це є певний сюжет, це є певна тематика, до якої прикута величезна увага. І багато навіть невеличких редакцій все ж таки звертають увагу і створюють спецпроекти. Для мене є показовий приклад невеличкого видання «Новинарня», їхнє гасло – це медіа про війну, але насправді пандемія в їхніх очах, скоріше за все, теж є таким викликом, є війною, і вони створили оцей окремий спецпроект під назвою COVID-19. Але мені здається, що не у всіх насправді є можливості це робити. Давайте поговоримо про заголовки. Це те, з чим ви стикаєтеся кожного дня, і можна говорити, що заголовки в медіа, тобто їх можна поділити на дві епохи. Заголовки епохи до інтернету, а також заголовки епохи інтернету. Є три ключові напрямки заголовків. Перше – це заголовки, які є фактичними, вони відповідають на фактаж, вони відповідають на просте питання, що сталося. Також активно використовуються образні заголовки, і ці образні заголовки апелюють до певних до сприйняття, до певних асоціацій. І ось приклад є, займеться самооцінкою. Але тут дуже важливо, в таких заголовках є лід, який дозволяє більш розкрити суть цього заголовку. Ми говоримо про заголовки, про образні заголовки. Також третій різновид заголовків – це заголовки кліше. І ось такі заголовки, вони в епоху інтернету практично не використовуються, тому що вони беруть якийсь мем, якусь відому фразу, якесь прислів'я і намагаються виходити з цього. Заголовки кліше дуже властиві друкованій пресі. Це коли автори намагаються зробити вдалий заголовок саме під формат газети. Наприклад, на зустріч виборам, якби журналісти писали про рік президента Зеленського, вони могли написати, що прийшла весна, однак досі нікого не посадили. А це було одне з передвиборчих обіцянок Зеленського. І ось щодня, коли ви працюєте з заголовками, то вам потрібно уже зважати на те, що з'явилася екосистема інтернету, з'явилася пошукова оптимізація. І вважається, що сучасні журналісти, які працюють в онлайні, вони повинні писати для двох аудиторій. Перша аудиторія – це, зрозуміло, читачі, які би хотіли клікати на ці заголовки. Тобто треба писати заголовки для людей, під їхнє сприйняття. А також варто не забувати, що потрібно писати для пошуковиків. І ось тут дуже важливо втримати певний баланс, не перейти у крайність, тому що якщо ви будете писати заголовки тільки під пошукові системи, то ви, скоріше, станете копірайтерами, і ваші тексти будуть нагадувати певний перелік термінів, які постійно раз у раз зустрічаються у вашому тексті. Разом з тим, ми повинні пам'ятати, що в заголовках дуже важливі ці відомі імена. І от я виніс в свій заголовок питання, чи потрібно в
кожен заголовок, який пишете, ставити там ім'я Зеленського, тому що існує, тобто відомо, що якби ви писали впродовж 2019 року новину і там зустрічалося прізвище Зеленський, то читачі, прихильники чи опоненти все ж таки переважно клікають на подібні заголовки, тому що всі чекають подробиці про одну з найбільш відомих людей в сучасній Україні. Але тут є виклик, та? Тобто чи ми не йдемо на поводу в пошукових систем і не намагаємося іти в бік клікабельних заголовків, які будуть нагадувати жовту пресу. Тобто ми тут не обговорюємо жовту пресу, тому що їхні заголовки справді вражають, як одна із телевізійних служб. Але загальні правила заголовків, я думаю, кожен з вас знає, тому що ви працюєте щодня в редакції, і ви, очевидно, рекомендуєте вашим журналістам, наприклад, не писати заголовки, які більше 7-8 слів, тому що якщо вони там не вміщаються, тобто вони виглядають, тобто їх індексація є доволі слабкою. Очевидно, що ви пишете заголовки з дієсловами, це є дуже базове правило. Дуже важливо мати підмет присудок, тобто говорити те, що сталося. Також дуже важливо, що заголовок, оскільки має певну протяжність, ми не можемо використовувати якісь дуже довгі назви. Ми повинні використовувати скорочення. Наприклад, Міністерство фінансів ми просто пишемо як Мінфін, тобто це більш оптимально. Але водночас, коли ми говоримо знову ж таки про оптимізацію заголовків, то часто люди скорочують нардеп, хоча слово нардеп не шукається. Та? Тобто, якщо ви хочете все-таки прославити певного депутата, то треба казати там депутат Києва, тому що шукатися буде саме цей ключовик. Тому скороченнями також треба бути обережним. Тобто, будь-який спецпроект він слугує певним фільтром. Він каже читачу, що да, справді є дуже багато новин. Ви можете дивитися, читати ці новини, тобто на нашому основному сайті. Але якщо ви в першу чергу слідкуєте і починаєте свій ранок з того, скільки нових випадків коронавірусу в Україні, то, очевидно, ви будете шукати за спеціалізованими ресурсами або ж на майданчиках, які ви і так знаєте, однак там вам придеться іще додатково клікати. В мистецтві заголовків також важливо, щоб читач клікнув далі. Тобто, якщо ви в заголовку викладете всю ту корисну інформацію, яку ви хотіли розказати в тексті новини, то, очевидно, у читача буде просто задоволена інформаційна потреба. Відповідно, дуже багато видань експериментують і пишуть такі заголовки, які привідкривають інформацію і створюють бажання клікнути далі. Ну, наприклад, я слідкую за новинами спорту, і коли деякі сайти пишуть новину про те, що відомий футболіст отримав там величезний трансфер, не вказуючи це прізвище, то очевидно, щоб дізнатися, а хто цей футболіст, тобто ти клікнеш на заголовок і перейдеш на саму новину. Але дуже справді дуже важливо, чи будуть читачі читати далі вашу новину. І тут я наведу приклад, тобто одного з сайту, про який я хочу вам детальніше розказати. Це сайт Рубрика, сайт, який вперше, тобто нещодавно вони заявили, що ми стаємо медіа-рішень. І ми з вами багато говорили про сервісні медіа минулого разу, і якось так вас постійно підводимо до того, що для ваших читачів, які є дуже вибагливими, потрібно давати не просто інформувати, але давати певні рішення. І ось подивіться, які заголовки текстів дає сайт Рубрика. Вони планують, вони намагаються уявити, з якими потребами стикаються їхні читачі, і вони пишуть про оренду квартир на карантині, чи можна, тобто, знизити ціну. Тобто, подорожі, дуже багато українців бронювали собі поїздки на літо, на весну, тобто, чи можна повернути кошти, чи можна писати заяву на звільнення, тобто, що потрібно знати. Тобто, ось такі тексти, очевидно, це не є новинні тексти, вони потребують більшої уваги, але вони працюють на майбутнє, тому що це ті тексти, які називаються evergreen content, завжди зелений контент, які потім до нього будуть повертатися там роками. У мене є приклад одного з таких текстів. Колись на одному з наших сайтів ми опублікували новину, яка кількість реєстрів працює в Україні. І це був список там більше 500 чи 600 тобто, реєстрів. І просто подали перелік усіх реєстрів. І я дивився, що цей текст, на нього заходили впродовж наступних 5 років, тому що він добре проіндексувався. І читачам, а у читачів завжди є потреба дізнаватися адреси конкретних реєстрів. Далі я би хотів би поспілкуватися з вами про
Тобто ми плавно переходимо від заголовків до індексації, і мені Михайлина сказала, що це насправді величезна тематика, яку, можливо, варто було б розглянути під час окремого вебінара, але ми її коротко заторкнемо і зараз. На дуже багатьох сайтах є різний трафік, і цей трафік може, наприклад, бути великим, наприклад, просто в реферальному трафіку. Або, наприклад, переважна більшість трафіку соціальних мереж, вона є з Facebook. Якщо ваші редакції стикаються з таким, то вам потрібна диверсифікація, тому що коли у вашої редакції утворюється певна залежність від одного джерела вашого трафіку, то ви стаєте вразливими. Наприклад, Facebook. Дуже багато з вас покладаються на трафік з Facebook, але ми знаємо, що Facebook постійно змінює свої алгоритми, і як відбулося кілька років тому, коли тексти саме від сторінок, тобто почали отримати менше охоплення. І ось, тобто, коли у вас трапляється, коли ви бачите на вашій Google аналітиці, що у вас, тобто, є якесь монопольне джерело трафіку, подумайте, що вам потрібно змінювати і розвивати інші канали комунікації з читачами. Давайте поговоримо про таку річ, як пошукова оптимізація власними силами. Це те, дуже часто новинні сайти страждають від того, що вони шукають трафік, вони шукають SEO-спеціалістів, і вони знають, що SEO-спеціалісти вирішать якусь проблему. Але дуже часто від того, як ви створюєте контент, як ви пишете заголовки, як ви формуєте ваші тексти, тобто це є ключовий. Це є ключ до успіху в пошуковій оптимізації. Тобто тут є кілька порад, які стосуються, тобто, ваших новин в першу чергу. Тобто я дуже раджу витрачати вам більше часу, ніж завжди, на написання заголовків, тому що вдалі заголовки, вони будуть відповіддю, чи підуть користувачі далі. Тексти, ми пропонуємо вам писати тексти не менше 2000 знаків. Підзаголовки з тегом H2 і H3, тобто не у всіх новинах, тобто є підзаголовки, які окремо виділяються, тобто цей перший абзац, тобто лід. А внутрішня перелінковка, я виявив, працюючи з багатьма регіональними журналістами, я виявив, що не всі журналісти усвідомлюють, що це таке. Внутрішня перелінковка – це коли ви публікуєте посилання на ваш же сайт в самому тексті вашої новини. Зазвичай в тексті новини може бути одне чи два посилання. І користувач проводить більше часу на вашому сайті. Також дуже важливо створювати, тобто, певні режими форматування для вашого тексту, тому що це помітно, тобто це помічається роботами Google, вони індексують, вони заходять, наприклад, списки. Це один із способів, як можна привабити більше уваги. Також потрібно робити виділення ключових фраз, вставляти контент соцмереж, хоча, до речі, я помітив, що останнім часом, коли ви вставляєте з Фейсбука, воно не зовсім програється на сайті. Тобто ти стикалася з таким, Михайлина, чи ні? Фейсбук зараз змінив алгоритм, і виникають ситуації, навіть коли це призводить до скандалів в стрічці, тому що людина може розмістити якесь повідомлення, бо її бачити, хоче до нього повернутися і вже його не бачить, бо Фейсбук закриває це повідомлення. Тому, власне, оце ось зміна алгоритму призводить до певних технічних складнощей навіть у вставленні контенту на сайт. Але, я думаю, редакції, які регулярно працюють, вони викручуються, або вони перепрограмовують свої сайти, або вони використовують скріншоти, що я бачила, або те, що ми завжди рекомендуємо, що якщо ви вставляєте якийсь соціальний контент, будь ласка, хоча б одним-двома реченнями, цитатою, впишіться в текст. Тому що якщо якась частина ваших читачів або з технічних причин, або тому, що у них старий комп'ютер, не підвантажує соціальний контент, то як мінімум в цитаті і в тексті вони будуть це бачити. Це перша перевага. Друга перевага, що такий текст буде сприйматися як оригінальний і, відповідно, краще проіндексується, що також важливо. Там, я думаю, що ми окремий ще вебінар, можливо, присвятимо саме тематиці пошукової оптимізації, тому що це те, за що навіть журналісти готові платити гроші, вони записуються на купу онлайн-курсів, які цьому присвячені. Але пам'ятайте, що оця оптимізація, вона дуже часто криється секрет, тобто саме в вашій редакції, в тому, як ви працюєте з вашими ж текстами. Існують ресурси, які дозволяють вам розуміти, які ж, тобто, які терміни найкраще індексуються саме на вашому сайті. Це ресурси,
ресурс serpstat.com, виводите адресу свого сайта, і там є дуже багато статистики, наприклад, в якому рейтингу, тобто наскільки ваші слова, які ви використовуєте в текстах, індексуються, на якому ви місці. І також ви можете побачити найбільш проіндексований текст на вашому сайті за весь час вашої роботи. Потрібно буде спуститися на цьому сайті трошки пізніше. Я думаю, нехай це буде для вас домашнє завдання, тобто знайти текст, який найкраще проіндексувався на вашому сайті, у якого найбільша така вага в очах Гугла, і подивіться, яка саме тематика, тобто і чи є у вас тексти, які проіндексовуються на першій сторінці пошукових запитів. Тобто, якщо ви досягли в своїй редакції, що, наприклад, на запит виноградники Одеси користувач перейде з першої сторінки Google саме на ваш сайт, тобто це є ознака того, що цей текст дуже добре проіндексувався. Тобто ми це питання, можливо, ще розглянемо детальніше. Давайте рухатися далі.